Вас, мене звати Оля, я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в мене таке відео невеличке, я хочу показати флакони, з якими я попрощаюся. Я такий собі плюшкін, як я вже розказувала, в мене з кожним флаконом пов'язана якась історія, якісь особливі емоції, я щось собі там відкривала, про щось мріяла, це був там або певний період мого захоплення, або хтось подарував, або якось я там дуже вдало купила, або, ну не знаю. І ось нюхаю, я підходжу до флакончика, нюхаю, якщо навіть його вже не ношу декілька років, це все одно якийсь такий у мене з парфумами є емоційний цей зв'язок, який я не можу розірвати. Ну, мабуть, так не можна, мабуть, все ж таки треба намагатися частіше влаштовувати ротацію своєї колекції. Я влітку продала флаконів 10, це для мене був такий прям вчинок, я дуже пишалася з собою. І от зараз розумію, що пора. Я робила відео найчисельніших брендів, і від цього Шлютанса не змогла знайти, уявляєте, три флакони, тобто вони десь були тут. Я їх не змогла знайти, я їх потім вже знайшла. Звичайно, все добре, але я зрозуміла, що я просто вже не знаю, де всі мої флакони, хоча зберігаю їх більш-менш в одних в певних місцях. І щось придбала вже в січні, щось дуже хочу нове. От, начебто, і стільки багато в мене гарних ароматів, які я просто обожнюю, які я люблю, які я можу нахвалювати годинами. Але, звичайно, фізично я все не можу носити. І от хочеться якихось нових вражень, якихось нових парфумів. Треба звільнити трошки місця, і зараз я вам покажу, з чим я таки наважилася попрощатися. Так, давайте буду показувати флакончики, з якими ми прощаємось. Перший – це Lolita Olympica L. Пам'ятаєте, я про нього розказувала, але багато хто його знає, зараз подивлюся. Довго я думала, довго не наважувалася, бо це також такий колекційний експонат, дуже гарний флакончик. Це кориця, це апельсини, це карамель, ваніль, гурманський аромат, знятість і рідкість. Але просто я боюся, що він пропаде. Я їм майже не користуюся, просто для колекції. І є аромати, знаєте, такі стабільні, з яких я майже не боюся за формулу, що вони пропадуть, а цей мені чомусь здається, хоча тут багато ванілі, що він все-таки пропаде. Одного разу застоялося в трубочці, і я думала, що він вже пропав, але я пропшикала, прочистила трубочку, десь після 20 спреїв аромат став такий, як треба, тобто то просто аромат застоявся в самій трубочці спрея. Але, ну не знаю, чомусь мені його шкода, я знаю, що в нього багато поціновувачів, якщо він пропаде, просто тримати його заради флакончика. Ну, вирішила розстатись. Треба ж чомусь сказати до побачення. Ось він в мене йде на вихід. Надалі йде на вихід сучасна версія L'Or Bleu. Я про неї казала вам, коли показувала всі свої герлени, що саме ця версія... Ой, вибачте, впала. Мені не подобається. Саме вона пахне ретро. Це аромат про геліотроп, такий пудровий, квітковий. Але от саме, ну, це також це версія, я не знаю, яких 2000-х, мабуть, подивіться на спрей. Так? Це такого старого ще, старий варіант спрею. Але все ж таки це вже сучасна, так би мовити, версія. Це не та дуже гарна вінтажна, де такий геліотроп, знаєте, глибокий, об'ємний, от справді гарний, він якось по-нішому звучить. Цей сучасний звучить дуже просто мені, ну, хіба що любитель цього аромату, який вже давно його носить, який поціновувач, який любить там майже всі версії, мабуть, його буде носити.
Але він такий, дійсно, оця версія звучить ретро, це туалетна вода. Мабуть, це концентрація така невдала туалетної води, що вона так негарно звучить. Далі. Піде з моєї колекції жасмінора, дуже довго вона стояла. Я не дуже люблю жасмин, ну, люблю, але не всілякий. І ось жасмінору я просто тримала, тому що це також дуже давна знятість. І флакончик дуже мені гарний, подобається, в мене вже не залишилось. Я розпродала всі свої, або закінчила, або розпродала, а залишки там віддарувала, якщо там було десь 5-10 мл. Просто дуже гарний флакон у бджілках, і він в мене єдиний. І ось я вирішила з ним попрощатися, а зараз я говорю і розумію, що я більше навряд чи буду купляти собі акваліорію, а флакон у бджілках хочеться мати хоч один просто. І я не знаю тепер, чи я готова з ним розпрощатися. Бо жасмин сам по собі тут такий простенький і доволі індольний, а от флакон, дивлюся, гарний, так, іде на роздуми. Ну, ось так, вирішила розпрощатися і зняти відео. Далі, зараз буде сюрприз, це аромат, який в мене був в ароматах найкращий у бренді Lancôme. Це моя, мій давній аромат, довгожитель моєї колекції, вже який там третій флакон в колекції, два я вилила на себе років 10 тому назад, Трезор Міднайт Роуз, це ягідно трояндовий аромат, це така, такі червоні солодкі ягоди і троянд, дуже мені він досі подобається, я тримаю його на поличці тих парфумів, що завжди ношу, хоча його я майже не ношу, просто щоб відкривати, мати змогу відкривати кришечку і нюхати. Але чому його продаю? Тому що не ношу, але хочу його мати в колекції, як один з в минулому найулюбленіших. Але в мене є мініатюрка, є ще один запакований дубль. Тому з цим флаконом я розпрощаюся. Просто щоб не стояв, знову ж таки, бо треба з чимось розпрощатися. Так, з чим я прощаюсь і геть не жалкую, це Шабо Ле Консантре. Це згущене молоко від Шабо. Раз покажу. Я вам вже про нього розказувала у відео про печиво, що це така прямолінійна гурманіка. Це печиво, топлене молоко. Все. Ось воно мені так пахне і більше додати нема що. Прямолінійну таку гурманіку, якщо одна певна асоціація і все, ніяких я там додаткових нот не чую, я таке не можу носити, для мене він, ну, занадто вже прямолінійний. Хто любить таку відверту гурманіку, хто хоче іноді пахнути печивом, знаю, що люди деякі, знаєте, коли вони не їдять солодкі у житті, вони носять прямолінійну гурманіку, щоб компенсувати, наприклад. І навпаки, хто любить солодкі, я їм солодке не можу собі відмовити. Я прямолінійну гурманіку у парфумах не люблю, можливо, через те. Так, Blend Oud, Sana. Вирішила все-таки я з нею розпрощатися. Також саме через те, що це прямолінійна гурманіка. Розповідала про цей аромат. Це апельсини і карамель. Він сидить близько до шкіри, але довго тримається. І дуже смачний. Він, насправді, він дуже смачний. Він такий зимній, під настрій, коли період приходить Різдва, коли ось ці традиційні там глінтвейни, десерти з апельсинів, мандаринів, карамелі, ці всі спеції. Він такий карамельно-апельсиновий. І подобається мені, ну, знову ж таки, якби в мене було 50 флаконів, я б його залишила інколи так побалуватися. Але
ну, не тягнеться в мене рука через його прямолінійність. Хоча об'єктивно, це гарна композиція. Об'єктивно, знову ж таки, якщо ви тільки відкриваєте для себе, якщо ви відкриваєте гурманіку для себе, якщо щось таке цікаве шукаєте, гарно зроблене, то Блендут, в принципі, робить непогані аромати і сана гарний аромат. Це така, я вже про неї розказувала, прикріплю відео. Альтернатива була ліри, бо ліру я не полюбила, а тут більш така, якщо ліра такий якийсь цитрусовий лимон і карамель, то тут цитрусові, але в сторону апельсинів, апельсини і карамель. Вони такі можуть бути парфуми сестри. Ну, але і не ліра мені не зайшла, і з саною я таки не потоваришувала, тому сана піде. Але ой. І знаєте, таке після смак, коли вдихаєш цей парфум, наче ви таку апельсинове печиво понюхали. Далі буду прощатися з маскою Ravageur. У мене такий маленький тревел, там половинка, мабуть, і половинка Iris Pudr також від Маля. Ці два аромати підуть. До речі, я трохи ледь не купила оцей Iris пудровий у флаконі в 30-ці. Два рази його клала в корзину, не могла знайти цей тревел, щоб перетестити. Знову ж таки, так, про кількість не могла знайти. Він був у відливантах, до речі, через свій розмір. Колись він мені дуже сподобався. Я оцю половинку, тут 10 мл, так, половинка це 5 мл зносила за тиждень. Це було літо, мабуть, це був або травень, або початок червня, було тепло. І він так цікаво розкривався. Я пам'ятаю, що він мене вразив. Хоча до ірисів я тоді була так індиферентна. Мені було байдуже до ірисів, але цей, не пам'ятаю вже, як він до мене потрапив. Мабуть, обмінялася з кимось. І ось він дійсно мене вразив своєю якоюсь такою... Тут є і свіжинка, тут є і якась така цікава нота. Я не дивилася в піраміду, я не можу вам її описати, як воно розкривається. Начебто вологий, якийсь свіжий, вологий іріс. Гарний. Він, як у всі аромати Малі, нестандартний, не просто якийсь пудровий. Він не пудровий іріс, ні. Це така, як волога бумага, якщо хочете, ну, якась така асоціація. І тому я ось по старим спогадам хотіла купити, але добре, що все ж таки не купила. Знайшла декілька днів тому цей тревел, нанесла і зрозуміла, що ні. Зараз мені подобаються більш гурманські такі іриси, якась ірис ваніль, щось таке. Більш смачненьке. А такі відсторонні, мінорні іриси ні. Хоча він не такий, не дуже мінорний. Настрій мінорний він мені не створював тоді. Навпаки, він здався якимось таким піднесеним. Але, знаєте, не смачненьким. Я хочу смачненький ірис зараз. Тому він піде. І маска Ravageur, ну, не можу я з цим потоваришувати ароматом. Колись він не був. Я його також обміняла. Також був тревел. Потім знов обміняла, повернула ще один цей тревел, і то він мені амброю розкривається, то він мені якимось різнотрав'ям розкривається, але ну, не тягнеться геть не тягнеться рука, тому ну, чому буде лежати, можливо, комусь буде цікаво його поносити. Так, далі від мене піде Аніке. П'ятий все ж таки піде, знову ж таки, тому що ну, не тягнеться рука, не сприймаю його так, сприймаю його так, як про нього писали в відгуках, що це там алкогольно-фруктовий аромат, затишний, огортаючий, гарячий. Так, він для мене зимній, так, він для мене теплий аромат,
Я чую тут фрукти. Я вже вам казала, такий наваристий, доволі солодкий компот. От як є компотні аромати в люксі, так? А це нішевий аналог компотних ароматів, тобто зроблений цікавіше, ніж просто якийсь стандартний компот у люксі, більш насичений, більш цікавий, більш багатошаровий. Але тут є мускуси оці такі сучасні, і ось тут вони мені заважають. Був би це просто такий компот, були б ці такі густі фрукти зимні, я б його носила. Але тут мускуси мені перекривають ці фрукти, от просто заважає і все. Може, хтось приймає це як алкогольні ноти. Я алкоголю тут не чую. Я б з радістю тут почула якісь віскі, чи коньяк, чи ром, що там. Але ні, натомість я просто чую мускуси, які перекрикують навіть ці густі фрукти. Так. Вибачте. Надалі я попрощаюся з Гранбало. Я про це вже казала. Мене тридцяточка. Я казала про це, що ми будемо прощатись, коли робила огляд на чисельніші бренди, там був Казамараті. Не змогла я все ж таки з ним потоваришувати. Це був перший ксержов, з яким я познайомилася колись давно. Він мені тоді сподобався, він мене вразив, довго я хотіла його купити, і ось нарешті купила, і все. Бачите, там, не знаю, менше 5 мілілітрів не вистачає, це я його намагалася розносити. Не можу сказати, можливо, 2 рази, коли носила, він мені був приємний. Але в останні пару разів я зрозуміла, що я не хочу. Той шлейф, що я від себе ловлю, ці мускусні квіти, я не хочу пахнути. Так, не хочу, щоб від мене був такий шлейф, бо мені не подобається цей аромат. Тому не хочу ділитися цим ароматом як частиною себе, щоб мене сприймали так. І тому він піде. Хоча якщо так обстрагуватися, то наче подобається. Але якщо так чесно, бути чесною з собою, то все ж таки ні. Все ж таки ми не потоваришували, хоча дуже подобається коробочка, колір флакону. От я не знаю, що мене тут так дратує. Така, знаєте, це не кисла нота, але якась пронизлива нота, яка мені заважає. Така пронизлива нота є в таких гучних квіткових ароматах. Це ж не магнолія, я не знаю, що це. Щось таке дуже. Якби там були кислі ягоди якісь, можливо, це були б вони, це було б пояснення. Щось є, що мене там дратує. Якщо дратує, а щось я хочу продати, то вже хай буде цей аромат. І дама б'янка. Все ж таки, дама б'янка. Піде від мене ця димка для волосся. Тому що також я не потоваришувала. Цей кумкват відомий, про який я шорт робила, про який я казала в огляді на Казамараті. Він також мені муляє, також мене дратує. Хоча ваніль тут дуже гарна. Залиште мені лише ваніль в цьому ароматі, я б з нього просто кожен день не відірвалася б від нього. Але цей дивний кумкват. Тобто, так, їм вдалося, або солод іще, або і кумкват цей солод разом. Їм вдалося створити оригінальний, ні на що не схожий аромат. Це так. Він дуже гарний в шлейфі, але я ж не ловлю від себе шлейфу. Нема кому мені, на кого мені так наносити, щоб виходити хвостом і ловити шлейф. Ваніль дуже подобається, дуже хотіла з ним потоваришувати через цю ваніль. Але ні, чого буду себе силити, якщо в мене он вагон і маленька або великий віз ароматів, від яких я просто в захваті. Знаєте, що ще хочу? Хочу позбутися ось цього Le Scandieu.
бенгальських вогнів, але не зараз, хай ще постоїть. Бо так от дуже він вже оригінальний. Ну, по-перше, дорогий аромат, а по-друге, ну, дійсно оригінальний, дійсно гарний. Це сітро, газований напій солодкий, такі аж бульбашки відчувається. Він дійсно схожий на Ван Кліф і Арпель ванільну орхідею, але ванільна орхідея більш така прямолінійна якась, вона в неї менше повітря, вона більш щільна і більш прямолінійна. Це такий, він також, тут немає такої особливої гри, але в ньому є повітря і оці бульбашки, таке аж відчуття, наче ви п'єте це сітро. Тому прям отак відпустити від себе я цей аромат не можу, але він в мене, от коли я продам всі інші, що я вам показала, він буде в мене перший на вихід, тому що просто його не ношу. Ну, хоча поки що я не готова морально з ним розстатися. Але якщо хтось мріє з вас прям про цей аромат, це доволі рідкісний аромат, небагато людей про нього знають, але раптом ви про нього мрієте, то ви, звісно, напишіть, я коли буду передавати в Україну, то ми з вами домовимося, але я вам його притримаю, але, ну так, поки роздумую. І наостанок хочу вам показати аромат, який був також претендентом на виліт, але я передумала. І це, зараз трошки поверну, це Killian Rolling in Love. Пам'ятаєте, я показувала вам його у ароматах, з якими я не потоваришувала. Я показувала цей сет. І казала, що... Ой, Боже, впав телефон. Казала, що цей аромат для мене став розчаруванням. Та що ж таке, не хоче він зніматися, цей аромат. Став розчаруванням, тому що... зараз поставлю. Тому що мені пахне брудним мигдалем на початку. І ось я одного разу розсердилася, але дуже хотіла залишити собі кофрик. Розсердилася і думаю, ну, буду його продавати, але наостанок от прям так щедро нанесу його. І я зробила такі два щедрі пшики, спрей нанесла на волосся. От з одного боку, з іншого боку. Ще й перед сном. Думаю, Боже, що ж це я собі зробила? Щас буде оцей брудний мигдаль не давати мені спокою. І що ви думаєте? Хвилин через 15, поки я ходила туди-сюди, проходжу я, і всі вдома, повз кого я проходжу, кажуть мені, як гарно пахне, як смачно пахне. І я ж така, це ж має бути не дуже приємно, чому всі кажуть, що так гарно пахне. І тут я розумію, я принюхалася, що цей брудний мигдаль, слава Богу, пішов. І залишилася солодка, дійсно смачна, яскрава тубероза. От така от прям смачна, як цукеркова, льодянкова тубероза. Як це було приємно. Як я раділа, що пішов мигдаль, і з'явилась, нарешті мені з'явилася ця тубероза, яка мала з'явитися. Я зібрала волосся у хвост і лягла спати. На ранок я розпускаю волосся, я вже забула, що на вечорі нанесла цей аромат. І ловлю якийсь такий приємний цитрусово-солодкий шлейф звідкись. І не можу зрозуміти, він мені трошки нагадав навіть Оде Мемо. Тобто якісь цитруси, солодкість певна, але без чайності. Я думала, що це цей аромат. Потім, ну ні, я його точно не наносила. І я згадую, що це ця тубероза. Я принюхаюсь і так, я знову ловлю солодкість цієї туберози, але вже якийсь такий фон, шлейф цитрусовий. І дуже гарно пахло волосся ось на ранок. І тепер, що я роблю, я щільно наношу цю туберозу на волосся перед сном, збираю у хвіст, і коли розпускаю зранку волосся,
це дуже гарно пахне. Або наношу на одежу, яку я знаю, що завтра вдіну, вдягну, наприклад, вибираю там светр, наношу на нього. Тобто, щоб я не чула оцей початок цього мигдалю, і як це гарно пахне наступного дня. Тобто, тут секрет у нанесенні, треба щедро нанести, тоді мигдаль дуже швидко піде, і оця тубероза, вона розкриється, людянкова, солодка. Тому я реабілітувала цей аромат, і він залишається в моїй колекції. Можливо, я потім або продам, або поміняю одну цю запаску, то 7,5 мл. Можливо, навіть дві поміняю, але ні, мабуть, все ж таки одну. А собі ось три, тобто там десь 21 мл з кофриком залишу. Мені краса цього аромату відкрилася, і секрет був, знову ж таки, у нанесенні. Ось так, бонусом вам розказала про один аромат, який реабілітувався. А в цьому в мене все. Я визначилася з ароматами, які точно підуть. Жасміндора, мабуть, таки залишиться завдяки своєму флакончику. Все останнє піде. Пора йому, час йому йти. Дякую, що додивились до кінця. Якщо ви новенька на моєму каналі, я вас запрошую переглянути ті відео, що я постила, опубліковувала раніше. Можливо, там знайдеться щось цікаве для вас. Побачимося в нових відео. Бувайте!